це справді важливо, тому що ми все ж таки в імміграції, а дівчина тут живе в Польському морі. І для них це теж важливо, щоб ти в якийсь один день побув серед своїх. Або погордився, що ти українець чи українка, що тут твоя культура, твої є цікавою і привабливою. Зокрема, що тут теж приходять поляки, яким теж ми хочемо теж показати, які ми є. Так що я думаю, що це дуже важливо, що ми зберемося, що ми будемо на різних майстер-класах, чи будемо на дискусіях. Якби теж щось тут додане, це, наприклад, ми організовуємо дебати. Минулого року були дебати, присвячені Яцьку Куруню, який тут жив, який теж дуже багато причинився до позитивних відносин між Україною і Польщею. Цього року ми говоримо про сучасну українську ситуацію, про кримських татар, яких ми вважаємо. Це наші співгромадяни, і незалежно від того, де зараз Крим, ми теж вважаємо за необхідне про це говорити. Тобто наголошувати, не забувати, що ми пам'ятаємо і що будемо пам'ятати, що в якийсь свій спосіб різний будемо про це говорити. Так що, крім зібратися, якщо йдеться про українців, теж показати полякам нашу культуру різноманітну, бо, як ви бачите, зараз ми маємо різномовні майстер-класи, плюс будуть концерти, як і народні, так і будемо мати Микита Тараса Чубайова, нашу легенду. А теж буде Оксана Вікалюк, яка живе тут, яка експериментує з народною музикою, як і українською, так і вона і має кримсько-татарські пісні в репертуарі, єврейські. Так що вона старається дуже активно експериментувати. Тому що ми хочемо показати багатство цієї України. Не тільки вишиванки, бо це ми зараз в вишиванках, але це не тільки вишиванки, але, власне, теж висока культура, я так сказала. Я думаю, що я не відкрию Америки. Мені здається, що раніше нам всім було приємно брати Україну. Тобто ми якось в Західній Україні, певно, це більше було важливіше, може, ніж Літальні чи Східні, але теж не для всіх. Я думаю, що для тепер, навіть для всіх українців, це оскільки люди вмирають за це право, це вже не є просто жити сім'ї. Це якби є така твоя ідентифікація, ти себе з кимось ідентифікуєш з цією країною, незалежно де ти є. Це такі, як їм співають, я завжди дуже зворушуюся. Гімн і він прапор – це частина мене. Це жовті кольори, чи блакитно-жовті для мене, як мені сережки. Це дуже близькі серцю. Як для кожного, я думаю, для кожного з нас. Дякую. Щиро дякую. Прошу.